ще вчора. В парі з вірним автоматом вони боронили наш спокій. Зі зброєю ми ночували, днювали, їли. А сьогодні готові на новий подвиг заради України. Я розумію, що в мене непогано виходить стріляти з лука. Знаєте, поки наші керівники позорять цю країну, то нам би хотілося її десь прославити. Попутного вітру вашим стрілам, а вам здійснення найсміливіших мрій. Хочу золото. Нічого не можу собі подіяти, хочу і все. Гарний гість праворуч від мене, мама Діми. Це букет вам. Дякуємо за сина. Дякуємо за те, що він прекрасно виступає. Як він потрапив в збірну «Інвіктус»? Він після поранення в 2014 році, коли його привезли, ну, можна сказати, живого місця не було. Була жива. А які були поранення? Це було осколкові рвані рани, що десь біля 11 операцій, пробита легеня, права рука на виліт біля локтя. Він ще в госпіталі, лежачи, коли не міг ні встати, ні повернутися, ні розвернутися. І лікарі, коли тільки дозволили його підняти, він відразу ж в той же ж... Ну, його сажали, напевно, піднімали хвилин 40. В нього були страшні болі, я відчувала то по його лиці. І коли минуло 3 чи 4 години, і він мені каже: «Мама, іди, збирай всіх лікарів, і нехай мене сажають знов». Я знала, що він в мене сильний, мужній, але тут я... У нас немає ні одної фотографії, щоб він був в госпіталі. Він казав: «Я не хочу, я хочу, щоб були фотографії, коли я встану на свої ноги». Це був його вибір. Діма Сидорук. Я хочу, щоб всі познайомилися з цим героєм. Ну, він такий самий кривенький стояв. Там спина кривенька стояла, там ліва рука. Але воно з часом виправляється і вже формується спортсмен. Саме вище досягнення, що в мене було. Чемпіон світу серед юніорів. Потім була травма. Зараз пробую в тренерській діяльності. Так. Тут тримаєш, тут рівно тримаєш. Отак, тянеш. Дмитро Юрович завжди витягнений в українські шорти та в українську футболку. Йому подобається Україна. Я віддав присягу служити народу України. І коли вже відбулися ці от події 14-го року, пішов в воєнкомат. Все, а там зразу після 2 місяців ми вже виїхали ешелоном на Луганську область. Ми йшли в наступ постійно, а потім щось помінялося. І нас почали засипати мінометами, градами. Вибух, пилюка, дим. В ухах дзвонить. Дивився, ну, 2 побратима, які були біля мене, загинули зразу на місці. У мене ноги порвані, якось підняв руку, дивлюся, в мене тут діра в руці. Потім ще, як з'ясувалось, в мене легеня була пробита. От, якраз в часті мені зробили першу операцію. І в 4-й ранку почався обстріл градами по щастю. Це я тільки відійшов якраз від наркозу. І біля мене дівчинка-волонтер, дитина перелякана. Що відбувається, що відбувається? Я кажу: «А ти знаєш, де підвал?» «Так», кажу, «біжи туди в підвал». «Ну, а ти?» Кажу: «Я зараз прийду». Після цього там десь порядка 12 чи 14 операцій було. А весною зібрався і поїхав. Зовсім не загоїлись всі рани. На той період я не міг вільно себе почувати тут, коли всі мої побратими там. Чим зможу, тим допоможу. Хоч патрони подавати.
би хотів, щоб в стрільбі з лука так само прозвучав гімн України на честь нашої держави. Ви з ним зараз на контакті, коли він там в Торонто, чи ні? Ми з ним були на контакті, як тільки він прилетів. Ми можемо подивитися, що там Іра з нашими учасниками. Є сюжет чи ні? Поїв і в шапці, все нормально. Так, поїв і в шапці, і та. Долетів. Долетів, все нормально. Все окей, так. Дмитре, зараз в Торонто дуже похолодало. Плюс це для вас змагання такі після тривалої перерви. Скажіть, наскільки тисне все це емоційно? Сьогодні, власне, стріляв на такому мандражі, що коліна підкошувалась. Але якось боровся з тим, ну і кінцевий результат. Україна до перемоги! Нормально. Хто за вас вболіває найбільше, чию підтримку ви відчуваєте з-за океану і надає вам от натхнення, попри всі ці фактори? В першу чергу це мама. Мамо, привіт, так що ти мене бачиш. Вона завжди переживала, навіть коли я був ще малим, там їздив на змагання, то завжди мама мені, як я їхав в дорогу, обов'язково повертається з медалью. І зараз я так само, коли їхав в Торонто, то мама з медаллю, додому тільки з медаллю. Всі медалі, які в нього, їх досить багато, він все приходить і каже, це мама тобі. Всі наші лучники дуже круто виступили. Прийшли останні новини з Торонто, і я хочу вам повідомити, що золото стрільби з лука отримав Рома. Рома, ну в першу чергу вітаю тебе. Щаслива за тебе, за нас всіх. Як ти усвідомлюєш вже, що ти чемпіон, що ти золотий Рома? Ну, чемпіон – громке слово. Сьогодні, да, я в лічному результаті на першому місці, в команді на второму. Команда зіграла теж нормально. Валерій Рак. Він виступав феєрично в кваліфікації, але далі щось трапилося, але давайте спочатку познайомимося. Майдан – це був поклик такій душі. Я був фактично з першого дня, з першої ночі і до кінця. Приходив там з роботи, чуть-чуть відпочину і ніч. Що-небудь там приготуєш, там хлопці в наметах, немає такого щось, а я візьму, ну добре, бери, ну чим ні. Друзі приходили до нас, ну, майданівці. Треба було, тобто, залишалися або перепорати речі. Так було. Так він познайомився з хлопцями і разом пішли воювати. Пішов в український добровольчий корпус, правий сектор. Я навіть боялася дивитися, як вони сідали в машину і їжджали. Ну, важко просто згадувати трошки. Ми домовилися з ним, що він буде дзвонити певну годину, і я буду знати, що то все добре. І мій племінник завжди там, дядяка, коли приїде. Ми не казали, що він на війні, ми казали просто, що він на роботі. Валера якраз подзвонив, каже, ну от я приїду додому, там, будемо кудись підемо, може на машинках кататися? Ні, в церкву. Ми так з сестрою переглянулися. Ваня, а чого в церкву? Ні, в церкву, дядя в церкву. І через два дні, ну, от було поранення. Була задача поставлена нашим командуванням зробити розвідку. От. Зі мною пішли ще 7-8 хлопців. От, ми взяли там мішки, ящики і видвинулися на місце. І десь там я знайшов розтяжку. Сімчасову операцію робили врачі, і вони спасли. Дуже дякую їм. Ногу спасли плюс, бо мали б її мені відрізати. Я насправді дуже швидко встановився. І завдяки, мабуть, і Invictus, да? Що зразу в спорт
Саме в цей день я зареєструвався для участі в змаганнях Інзіктус Геймс. Пам'ятаєш? Так, пам'ятаю. Лікарі рекомендували, що останню операцію робити. Ні, я ніколи не стріляв. Ну, як в дитинстві ми робили луки, ясно, село, да. Коли, знаєте, поки наші керівники позорять цю країну, то нам би хотілося її десь прославити, навіть в таких невеличких справах. Валерій Рак, у нього, до речі, позивний Краб. Ну, щоб не перебути. Рак-краб? Рак-краб, так. Він той, хто не пройшов кваліфікацію, і він зараз, мабуть, себе картає. Так, але... да, він єдиний з лучників, хто не пройшов кваліфікацію. Але він попав стрілою в стрілу. От, Робін Гуд. Дуже круто, коли ти дивишся на людей, які не є професійними спортсменами, і вони роблять такі успіхи, і роблять це дуже щиро. Я сам із Східного регіону, я із Горлівки. Мені б дуже хотілося вірити в те, що український дух повернеться до Горлівки. І знову можна буде сказати батькам, що можна їхати додому. Прийшли останні новини з Торонто, і ми хочемо зараз почути. Після стрільб із луку відразу будуть змагання з плавання. І наш єдиний кандидат української команди в цій дисципліні – це Павло Будаєвський. Паша просто феєрично проплив у півфіналі. Із трьох дистанцій дві прибув першим. Тож маємо всі шанси на медалі. Ми поговорили про те, що було в Торонто. Ми дякуємо вам, що ви сьогодні прийшли. Ми вітаємо вас з тим, що у вас такий прекрасний син. А зараз пісня гурту «Скрябін» і Жені Толочного та пісня, яка надихає всіх нас. Слухайте.
не стидайся, ти Україна. Добре, там єди нас нема. Сталя батька нормальним сином. Не стидайся, то твоя земля. Не стидайся, ти Україна. Добре, там єди нас нема. Сталя батька нормальним сином. Не стидайся, то твоя земля. Не стидайся, ти Україна. Стара батька нормальним сином. Ти не стидайся, ти не стидайся. Добре там.